Картина дня. Спільний інформаційно-підсумковий проект Радіо Київ і телеканалу Київ. Мене звати Сергій Неретін. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки. Власне, змальовуємо картину дня. Поруч зі мною сьогодні історик, політконсультант, медійник Олексій Мустафін. От, власне, він мені і допоможе підбивати ту саму картину дня. Світові ЗМІ вражені контрнаступом Збройних сил України на Харківщині. І от сьогодні, вчора, тільки про це всі писали, всі обговорювали такі блискавичні темпи, пророкують Україні, скажімо так, радісне майбутнє в плані звільнення своїх територій. Я би трішечки от стриманіше до цього ставився, тому що ну, це от добре, що Збройні сили України продемонстрували ну, те, що вони продемонстрували. Але з іншого боку, війна далеко ще не закінчена. Власне, ми говорили, здається, минулого тижня. Вийшла якраз стаття Валерія Залужного, і ну, він там ще є співавтор. Залужний і Забродський. І, власне, в тій статті якраз і говорилося, що не слід очікувати блискавичної перемоги, треба почекати, на 23-й рік точно розтягнеться вся ця війна. Ну, але не зовсім так, він сказав, там по-іншому сформульовано. Сформулюйте краще. За мене. Ну, за Залужного я краще не сформулюю. Але там сказано було, що якщо Україна не досягне паритету в можливостях з Росією, то тоді війна може затягнутися. Але знову таки, слово «якщо» дуже важливе. Якщо це взагалі в усіх сенсах важливе слово. А як ви оцінюєте цю реакцію світових ЗМІ? І, власне, хотілося б поговорити взагалі про контрнаступ. А чи матиме він продовження, на вашу думку? І чого ми досягли? Я, знову таки, не військовий експерт. Я розумію. Я вважаю, що Збройні Сили України роблять свою справу. Там є кращі спеціалісти. І, як ми бачимо, які проявляють себе і в різних обставинах, і в обороні, і в наступі. Це дуже добре, що в нас є такі Збройні Сили. Я міркую швидше як людина, яка пов'язана з медійною сферою, з комунікацією, ну і певною мірою людина з історичної освіти. І з цієї точки зору є дуже, тобто цей наступ дуже корисний, скажімо так, і дуже важливий і з цієї точки зору, окрім військової, зрозумілих результатів. Він важливий з точки зору комунікації. Тим, що Україна продемонструвала, що вона вміє не лише оборонятися, але й наступати. Вона продемонструвала не тільки, тобто ми продемонстрували, ми як Україна, не тільки власні якості, якості власних Збройних сил, вміння, і що стосується як планування, тому що удар був несподіваним, як виявилося, для росіян, так і в здійсненні операції, але й показало, що з собою являє російська армія. І це теж важливий результат, наочна демонстрація. Зараз, окрім захоплення української армії, обговорення, як так сталося, дуже важлива компонента обговорення, в тому числі і в українських, і в світових ЗМІ, це саме кепкування з російської армії, яка виявилася колосом на глиняних ногах. І ці численні карикатури, що як швидко біжить російська армія з позиції і так далі, і так далі. Це після того удару, який був завданий по образу цієї армії спочатку в березні місяці, коли вони змушені були відступити від Києва і Чернігова, потім історія з крейсером Москва і вимушеним залишенням Зміїного. Це третій такий потужний удар. Причому, якщо перші вони могли розповідати, що це, як вони казали, жест доброї волі, з крейсером Москва там, ну, вони могли казати, що це їх там підступний постріл західною зброєю, то тут очевидно, що цей розвал фронту відбувся саме під тиском української армії. І
російська армія поступається і в моральному дусі, і вмінні воювати, і вмінні вибудовувати ланцюжки постачання, логістики, поступається українській армії. Це дуже важливо, тому що, очевидно, після і провалу так званого бліцкрігу, і проголошених двох етапів битви за Донбас, яку Росія, незважаючи на надзвичайні зусилля, не змогла завершити на свою користь. Очевидно, що Путін почав робити ставку на певною мірою заморожування конфлікту, заморожування цієї лінії фронту, що, мовляв, так ми не можемо далі наступати, можливо, російська армія, але і українська армія не має сил для того, щоб контрактувати не може, а хто наступати не може. І це було важливо, тому що це, фактично це було спроба такий модифікований сценарій 2014 року, коли зафіксувалася певна лінія розмежування. І далі вони на тій території, яка опинилася під окупацією, робили, що хотіли. Ну і, в принципі, тобто, якимось чином це дозволяло Росії грати на інших фронтах. Очевидно, що Путін розраховував, що можна заморозити конфлікт на лінії фронту, а далі він задіє важелі газового шантажу, енергетичного, в цілому шантажу і так далі. І там далі, ну, скажімо, хто кого пересидить, війна на виснаження, не війна, а протистояння на виснаження. Очевидно, на це робилася ставка. І от цей контрнаступ, він, окрім чисто військовості, він продемонстрував, що сподіватися на те, що лінія фронту буде заморожена і стояти там позиційна війна в стилі Першої світової, виявилося, що якщо українська армія знаходить якісь слабкі місця, то вона цілком може перейти в контрнаступ. Плюс ми бачимо ситуацію, що контрнаступ відбувається в двох напрямках. З одного боку південь, і туди були кинуті значні сили росіянам, які фактично оголили цей фланг під Харковом заради того, щоб зберегти свої позиції під Херсоном. І це завершилося тим, що під Харковом вони зазнали поразки і відступили значною мірою, але це ніяким жодним чином не покращило їх стан в Херсоні. І тому, ну, навколо Херсону. І тому там ще контрнаступ продовжується, і очевидно, що перспектив зберегти цей плацдарм на правому березі в них не так вже й багато. Очевидно, що їх чекає ще й поразка під Херсоном. В цьому контексті ці дві поразки, якщо, ну, відбудеться друга поразка, це буде дуже потужний удар по позиціях російської армії, по позиціях Путіна. І впевненості в тому, що вони надалі утримують фронт, вже не буде. І це важливий результат. Чому результат саме політичний, інформаційний, комунікаційний, навіть не тільки військовий. Я ж правильно розумію, що вчорашні авіаракетні обстріли нашої української інфраструктури з боку росіян, там Харківська, Полтавська, там ще інші. Сьогодні ж було. І сьогодні також продовжувалось. Вони були вчора, власне, знеструмлені. Угу. Ось, я правильно розумію, що це така помста? Ну, це жест відчаю. Чому? Тому що, дивіться. Ну, тому що вони на полі бою поки що не можуть нічого протиставити. Так, з одного боку. Але звичайно. Кошмарити Україну абсолютно в той спосіб, в який вони кошмарили всі, ну, ці 6 місяців. Це ставка, так. Те, що вони роблять до Європи. Ну, Європу вони, на щастя, обстріляти не можуть і не наважуються, але вони там і погрожують, поки що. Да. Погрожують, що вони заморозять Європу. Пам'ятаєте цей ролик, який, причому, знімався в Красноярську. Тобто ми розуміємо, що, звичайно, Європі може бути не переливки, якщо вони будуть проблеми з енергетикою. Але клімат в Європі трохи м'якіший, ніж в Красноярську, так би мовити. І знову-таки, те, що вони спробують заморозити Європу, становище Красноярське ніяким чином не поліпшить. Ми ж бачимо ці факели на кордоні, коли вони не хочуть постачати газ до Європи, вони змушені його просто спалювати, тому що вони не можуть його законсервувати. Тому, знову-таки, це ж з одного боку шантаж. Але з іншого боку, це чистий тероризм. Чому? Тому що поки вони були в Харківській області, ну, можна було пояснити це
пояснити, знову, не виправдати, а пояснити якимись військовими цілями. Вони нібито наносять удари по інфраструктурі для того, щоб полегшити якісь дії на фронті, так би мовити. Ну, така логіка. Трошки теж дивна, але тим не менш. Але коли вони заявили, що вони забираються геть з Харківської області і при цьому обстрілюють Харків, тобто жодної воєнної логіки в цьому вже не може бути. Тобто це чистий тероризм, кошмарення, так би мовити, Харків. І помста, звичайно, така дрібна. З іншого боку, що це означає для України? Ми мусимо виходити з того, що така небезпека є ударів. Ну, по-перше, це означає, що у нас є слабкі місця, треба визнати. Якщо б у нас була більш децентралізована система енергопостачання, вочевидь, ну, знаєте, як з інтернетом, скажімо, порівняння. Щоб це була якась там централізована система, то її виводиться з ладу вузол, і все. І все пропадає. Чим більш децентралізована енергетична система, тим важче її вивести з ладу. Очевидно, треба перебудовувати, шукати якісь способи альтернативного забезпечення і так далі. З іншого боку, те, що вони це зробили зараз, цілком можливо, що вони це готували на зиму. Цей удар. Зараз просто не треба було якось відповісти, а що у нас в загашнику? А в загашнику тільки от удари по інфраструктурі. Ну, давайте тоді нанесемо. Тобто вони з випередженням часу це зробили. Поки осінь, поки що не така важка ситуація з температурою на вулиці, легше впоратися з цією проблемою, ну, я маю на увазі відновлення енергопостачання. І ми бачили, що вони ж радісно повідомили, що вони в 4 областях вивели з ладу енергопостачання. В 3 з них, по-моєму, відновили за годину. З Харковом трохи важче, але тим не менше. Тобто в нас є ще час підготуватися до зими. Шукати, скажімо так, свою відповідь на це. Коли кажуть, а давайте будемо виводити з ладу російські електромережі, ну тут треба просто зважити на те, що пояснюється військовими цілями, щоб ми не були подібними до росіян і так далі. Удари по інфраструктурі України, які, власне, ми спостерігали вчора, сьогодні, з боку Росії, можливо, для них самих це трошки передчасні удари, але нам від того не легше. Навіть попри те, що у нас відновилася інфраструктура швидко. Певною мірою легше в тому сенсі, що умови зараз не зимові. В зимових умовах цей удар був би відчутнішим і, можливо, виправляти його було б складніше. Ну, то в нас є час підготуватися до зимового сезону. Я дуже сподіваюся, що ми використаємо цей час, але пам'ятаєте, який це був рік? Десь близько 10 років тому була аварія в Алчевську, пам'ятаєте, так? І це вона мала там таку от, ну, реально, фактично була як техногенною катастрофою. І це, здається, якраз сталося в такий холодний період часу. Да? І я так розумію. Очевидно, на цей розрахунок, що вони зможуть це зробити. І наскільки ймовірність? Ймовірність є. Знаєте, як, а що Україна може запротиставити цьому? Відомо. Крім наступу, крім контрнаступу. Ну, це теж непогана, до речі, відповідь. Може, на випередження навіть. З одного боку. З іншого боку, я кажу про децентралізацію, про резервні якісь шляхи забезпечення, тобто дублювання певною мірою мережі і так далі. Ну, тут є спеціалісти, вони це можуть вирішити краще за нас з вами, так би мовити. Але ну, очевидно, що в якомусь такому напрямку треба дивитися. Тому знову таки. Те, що ставка на техногенну, ну, в них в руках, вибачте мені, Запорізька атомна станція. І знову таки, треба керуватися. Яку вони намагаються перепідключити, ну, на свою користь. Я просто кажу, що найгірша ситуація, найнебезпечніша ситуація, це коли якісь експерименти проводять на атомних реакторах, а не тоді, коли вони просто працюють. З іншого боку, ми маємо виходити з відомого принципу, що коли одна з жінка казала з в'язень Аушвіцу, по-моєму, боюся помилитися, коли вона сказала, що головний урок, який ми винесли, євреї винесли з ситуації з нацизмом, що якщо хтось погрожує вас вбити, до цього треба ставитися серйозно. Те ж саме стосується і Росії, яка косплеїть Третій Рейх аж гайчом.
що в них є можливості завдати шкоди нам, вони обов'язково це використають. І що не використають, ну, це добре, але ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв. З вами погоджуюсь абсолютно в цьому плані. І ви вже сказали, що ви не військовий експерт, тим не менш, от спробую все ж таки витягнути з вас відповіддю як в політичного експерта. Та? От контрнаступ, який ми всі бачили за ці останні, за минулий тиждень. Навіть менше тиждень. Так, да, там за різними оцінками близько 2000 кілометрів, квадратних кілометрів. Скільки вже? Вже три, бачите, я трішечки запізнююсь, не встигаю підчитувати. Як ви думаєте, чому вдалося? Я зараз поясню. Це просто Путін весь час блефував з приводу того, що в них така потужна армія, значить, дуже багато людей, передові озброєння, там безпілотники літають. Ми знаємо, що в Ірані навіть закупили новітні безпілотники. Це свідчення слабкості, а не сили, якщо в Ірані треба закуповувати. Ну, як, або як снаряди в Північній Кореї. Так от, це імітація цієї потужності, та? Чи це реально просто якісь військові прорахунки? От як ви думаєте? Я думаю, все одразу. Перше. Це наслідок того, що Путін живе в своєму світі, в бульбашці. Він живиться інформацією, яку йому приносять. Причому приносять люди, які знають, що... Хочуть йому догодити, так? Да? Хочуть догодити, а надати так. Реальну інформацію. Це перше. Тобто він сам знаходиться у пасті, створений своїм собою. Другий момент. Чи блефував він? Безумовно, блефував. Очевидно. Це він азартний гравець, який намагається виграти на тому, що він постійно підвищує ставки. І йому це досить довго вдавалося, бо його супротивник, а супротивником він вважає Захід, приймав блеф за чисту монету. Лише тоді, коли всім стало зрозуміло, що поступатися не можна, і Захід перестав поступатися, Путін почав програвати. Він зробив надто високу ставку, коли розпочав вторгнення. І виявилося, що він блефує, що в нього немає тієї армії, якою він лякав. Тобто це велика армія, довга, як каже Арестович, вона певною мірою, безумовно, потужна, особливо кількісно. Але розповідати, що це військова машина, яка там змете все на своєму шляху, очевидно, жодних підстав у Путіна не було. Він міг вірити в це, а швидше за все тут була суміш віри в це і блефу. Безумовно, це успіхи української армії в цьому контрнаступі, безумовно, є наслідками насамперед зусиль українських збройних сил, а не лише слабкості російської армії. А, власне, їх там ніхто ж за язик не тягнув, Сіманян, коли вона почала порівнювати цю ситуацію з великим відступом російської армії під час Першої світової війни в 15-му році. Там був відступ не на 3000 кілометрів. Ну, щоб просто розуміти, що російська армія, яка стояла під Перемишлем і в передгір'ях Карпат, ну, а і в Польщі, відкотилася до Риги і білоруських, і Східної Білорусі. Тобто там був відступ набагато більший. Коли вона каже, що це такий же самий відступ, то треба нагадати, що рівно через півтора року після цього виступу не стало Російської імперії. Монархів скинув. Тому, знову-таки, ніхто їх за язик не тягнув, ну просто це відвіччя, очевидно. Ну, якщо порівнювати, той відступ в 15-му році почався з прориву німецько-австрійських військ під Горлицями. Це вважається одним з найпотужніших ударів, чудово спланованою операцією, чудово виконаною операцією. Тобто це в підручниках історії є, не тільки військової.
навіть політичної історії. Так от, Маккензен, який керував тим наступом, тим проривом, так би мовити, він тоді просунувся на шостий день на 40 кілометрів. Українська армія просунулася на другий день на 50. Тобто це просто для порівняння. Знову-таки, ніхто не тягнув за язика, ну, але просто напрошується самому собі. Тому це, безумовно, успіх, який пов'язаний з вмінням, ну, а, скажімо так, затягування в пастку їх під Херсоном, для того, щоб вони послабили свій фланг під Харковом, я думаю, що це точно війде в підручник. Тому, знову-таки, не треба применшувати. Українці взагалі схильні до само, так би мовити, критики, і це, можливо, добре, але те, що є, те є. Ну, дивіться, є така стаття британського економіста Тімоті Еша про те, що Путін дуже сильно поспішає, тому що в нього земля, як то кажуть, слизає з-під ніг, тобто він не втримав Україну, та? І, як ви кажете, він блефує. А я дуже сподіваюся, що до кінця цього року ми ще побачимо якісь блискавичні, скажімо так, вилазки українських збройних сил. Ну, це не вилазки. То, що ми бачили, це не вилазки, так би мовити. Вилазки — це так, тихо прийшов, тихо пішов, знаєте. А тут серйозний наступ. Мене все одно не вкладається в голові, знаєте, як швидко, ну, за ці там 3-4 останні дні, як швидко Україна, ну, повернула там частину втрачених територій. Ну, так воно і буває. Так, ні, я до чого веду. Я, безумовно, респектую Збройним силам України. З іншого боку, ну, невже в них там все так на соплях трималося? Вся ця окупаційна влада, яка бодро заявляла, ми тут надовго прийшли, колаборанти, там цілим розсипом. Ви жили в Радянському Союзі? Я, ну, трішечки буквально. Ну, от, що ви трохи хоч заставили? Тобто це колос на глиняних ногах? Це Радянський Союз. По-перше, він нікуди не подівся, ну, тому що ми живемо в пострадянському просторі, а Росія живе. По-друге, Росія свідомо його відновлює. Ви пам'ятаєте кількість людей, які вийшли захищати Радянський Союз, коли він почав... Під час путчу в Москві? Під час путчу в Москві. Да, багато захисників Радянського Союзу вийшли на вулицю. Ні. Добре. А 8 грудня, коли спускали, стояли, натовп стояв і плакав. Та нікому це було не потрібно. От в тому та й справа, що якщо буде падіння, то воно відбудеться швидше, ніж ми. Ну, тобто, я ще там застав певною мірою, коли брав участь в політичному житті, коли ми там з прихильниками були там серед борців за незалежність. Ну, умовно кажучи, це не ті борці, які там кров віддавали під час руху опору, да, не дисиденти. Ну, але політичне життя було, і, значить, ми серед багатьох інших українців, які виступали за незалежність. Але і ми в 91-му році, в липні місяці, якщо б нам сказали, що Радянський Союз завалиться через місяць, ми б не повірили. Тому, знову таки, ми не знаємо, коли це станеться. Ми не можемо загадувати, ми можемо робити все, щоб наближити цей момент, але точно ми не скажемо. Але якщо буде падіння, воно може відбутися дуже швидко, дуже несподівано, і ніхто не буде захищати. Розумієте? Це буде повторення цієї самої ситуації. А що стосується військової поразок Росії, то вони зазвичай відбуваються таким чином. Вони лізуть до когось, вважаючи, що це легка жертва. Ну, там, під час Кримської війни вони полізли до Османської імперії. Що там тієї Османської імперії, як перефразовуючи ту ж Сімоньян? Та що там, впадає магнієві точки і все. От вони відправили свій флот, він потопив урочисто Османський флот, весь Османський флот під Синопом, після чого радісно повернувся до Севастополя, і замість гучної перемоги вони отримали війну проти півсвіту при дружньому нейтралітеті інших півсвіту. І поразку. До речі, 11 вересня якраз була чергова річниця входу союзників в Севастополь. Російсько-японська війна. Що там ті япошки можуть? Ну, полізли, отримали. І отримали, так. І отримали.
Знову-таки, більшість поразок Росії не пов'язана з глибоким вторгненням на російську територію. Якраз коли відбувається вторгнення, воно не завжди завершується поразкою Росії. А от оці периферійні війни, коли вони лізуть до сусідів, вони дуже часто закінчуються поразкою Росії. Це є заява заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, він же екс-президент Росії. Заява про те, що Росія все ще вимагає тотальної капітуляції України на своїх умовах. Він таким чином прокоментував заяву нашого президента Володимира Зеленського про неможливість переговорів з Росією до завершення війни. От Медведєв, як то кажуть, знову зірвався. Ми ж пам'ятаємо, він постійно чимось погрожує, постійно так агресує в бік України. От чергова істерія. Звідти. Очевидно, що він відзначив. Нервішки? Відзначив перемоги української армії, там вже в Москві салют був. Так. Він, очевидно, за своєю звичкою, за допомогою цих, як називається, гарячительних напітків, відзначав це. Очевидно, що це похмельний синдром, так би мовити. Ну, хто такий Медведєв? Ну, колишній президент Росії, на секундочку. Мало. Так, в Росії мало колишніх президентів, але. Так. Але знову-таки він вже був зі спрецідателем. Тобто його одразу після того назвали жалким. В принципі, він виправдовує свою, так би мовити. Ну, знову-таки. Я так розумію, що ця його риторика, взагалі, яку ми простежуємо за останні там півроку, просто, це намагання догодити вищому патрону. Це не догодити. Це питання вгадати лінію поведінки, така, щоб зберегти себе в тих умовах, які існують в Росії. Ну, він фактично обрав нішу Жириновського, який вже пішов. Ну, тобто, значить, недовго була порожня, так? Да, недовго була порожня. Тому от, і знову-таки, ситуація яка, знаєте, яка, в моє відсутствие можете мене хоч біть. Знаєте, ну, Україна і так не йде ні на які переговори з Росією до звільнення своїх територій. Тобто, думка Медведєва тут не має жодного значення, навіть якщо б це було не Медведєва, там не Путін би. Це сказав. Ну і що? Переговорів все одно немає. Тому я б не зважав би взагалі, не звертав увагу на подібне. Зараз повернемося ще до переговорів. От є також заява речника Кремля Піскова Дмитрія. Він сказав, що Путін в курсі всього того в лапках перегрупування військ, яке відбувається на території Харківської області. І всі дії там відносно цієї, як вони називають, спецоперації, доповідаються Путіну. Тобто от таким чином Пісков, скажімо так, проінформував суспільство, що Путіну донесли вже про масштаби поразки. Та? Хоча я так розумію, що, можливо, йому не говорили, що це поразка. Дайте анекдот. Та. Дякую, мені вже доповіли. От, приблизно. Ну, це означає, що фактично, по-перше, це означає, що вони змушені реагувати на той стон, який піднявся в Росії. Там Кадиров, до речі, заявив, таку цікаву заяву теж зробив відносно того, що треба, мовляв, вжити якихось там. Що якщо не так, то я буду виходити на найвище керівництво. Ну на Путіна. Так. Питання в тому, що в обурення викликало те, що в той час, коли російські війська, хтось біг, хтось гинув, Путін святкував День Москви і відкривав колесо, яке зламалося одразу після цього. Ну, воно ж велике. Нічого не виходить. Да. Не виходить в кам'яний цвіток, як кажу. Ні на фронті, ні там. Ну, але в принципі. Тобто це знущальна поведінка. І хтось, можливо, припустив, що йому не доповіли, так би мовити. Що він так себе поводив нахабно і це. Виявляється, що доповіли все. Тобто все зроблено свідомо. Ну, так би мовити, гарна констатація. Росіяни мають переконатися, який в них лідер. А оці поразки Москви на полі бою в Україні, та, вони можуть підштовхнути, скажімо так, до якихось там тектонічних сувів всередині Росії? Там? Можливо. Але знову таки. Можливо, хтось захоче, ну, там уже ж були якісь депутати, я дуже важко розбираюся
в їхніх там депутатських організаціях, але там от була новина про те, що якісь депутати з якогось округу в Москві там почали вимагати відставки Путіна. В Петербурзі, да. В Петербурзі також, так. Дивіться. Це може якось призвести до того, що там десь... Ну, в 15-му році... Переворот відбудеться. В 1915 році, коли це був відступ. Ніхто не думав, що Російська імперія завалиться. Вона завалилася рівно через півтора роки, причому дуже несподівано. З гуркотом. З гуркотом, звичайно. І не в кращий бік для України. В сенсі, Україна стала незалежною після того. Ну, на деякий час. На деякий час. А далі вже питання до українців, чи втримали вони цю незалежність чи ні. Тому що поляки і фіни, і естонці, і латвійці, і литовці скористалися цією можливістю. В Україні так склалися обставини, що ми не зберегли, не втримали незалежність. Ну, ми в 91-му скористалися. Але, ну, добре, що скористалися. Зараз користаємося. Звичайно, великою ціною, але користаємося. Тому питання в тому, що Російська імперія тоді розвилася, це дуже добре для України. Але зараз не про те, а про інше. Про те, що в закритій системі, якою була Російська імперія, якою є зараз Росія, ми можемо не бачити тих тектонічних суїв, які відбуваються всередині. Ми їх, як казав Черчилль, ну, приписується принаймні Черчиллю, що про політичну боротьбу, політична боротьба в Радянському Союзі нагадує бійку бульдогів під килимом. Про її хід і результати можна здогадатися лише після того, як когось викидують з-під цього килиму. Тобто, що б відбувалося, які суви відбувалися, ми можемо бачити, зможемо побачити лише тоді, коли вони вилізуть назовні, а вилізуть вони тоді, коли вся ця система з грохотом завалюється. Але знову-таки, ми не можемо розраховувати в наших планах на те, що вони цей злам відбудеться завтра, післязавтра, через місяць чи через півроку. Ми не знаємо, коли він відбудеться. Маємо бути готовими просто до того варіанту і розуміти, що рано чи пізно це відбудеться. Ну, все одно Україна виконуватиме свою роботу. Я в цьому впевнений. Збройні сили і нація загалом, політичне керівництво будуть виконувати свою роботу. Її треба виконувати якісно. Слава Богу, що Збройні сили її виконують якісно. Розуміючи, що в Росії щось відбувається. Бути готовим до того, що там в певний момент відбудеться злам. Знову таки, як от Ходжес, нас дуже люблять цитувати його слова про те, що... Відставний американський генерал. Так. Який, от, нам треба... Дуже-дуже розумні слова його були. Не те, що там Росія розвалиться. Це, знаєте, тішить вухо, але не в цьому проблема. Він сказав, ми не були готові до розвалу Радянського Союзу. Зараз буде завалюватися Росія. Ми маємо до цього бути готові, підготуватися. Ось його головний меседж. І Україна має готуватися до цього. Бо Захід, наприклад, зробив помилку, коли розвалився Радянський Союз, саме тому, що він не був готовий до розвалу. І Буш їздив до Києва, вмовляв не виходити зі складу Радянського Союзу в Україну. Тому вони зробили помилку. Чому вони остерігалися? Щоб не розлізлася ядерна зброя. Так от, єдиний спосіб, щоб вона не розлізалася і не було такого ризику, просто позбавити тоді Радянський Союз, а зараз Росію ядерної зброї. Зробити загальне ядерне роззброєння. Замість цього... Наскільки це реально? Ну, принаймні, це про це треба говорити і ставити собі за мету. Бо коли розвалився Радянський Союз, замість ядерного роззброєння, вирішили, а давайте ми заберемо в усіх тих державах, де вона розміщена, і віддамо Росії. Ну, от вони... Тепер Росія цією ядерною палицею розмахувала і частково там продовжує підмахувати, хоча вже не так активно, як ще кілька місяців тому. Оце ціна помилки. Хочеш закликає Захід чи світ загалом готуватися до розвалу Росії вже зараз. Тому він не став для нього несподіваним, щоб були правильно зроблені кроки. Сьогодні пролунало кілька заяв про можливі переговори. Україна їх, правда, сказала, що ні на які переговори ми не підемо, та? Але все одно тема переговорів виникла. Ось. Наскільки ви вважаєте, що власне те, що сталося за минулий тиждень,
скажімо так, покращило наші переговорні позиції. Ну, я думаю, тут навіть і відповідь безумовно покращила, так? Але чи треба нам зараз іти на ці переговори? Не настільки, щоб в нас була залізобетонна позиція. Тобто в нас є шанси їх ще більше покращити. Є шанси. Це по-перше. По-друге, про переговори зараз не може йти мова, і про це Зеленський особисто заявив, і в цьому я його розумію і підтримую. Ну от, власне, чому ви його розумієте? Тому що... Можливо, якраз час піти на переговори і сказати... От, переговори про що? За... Ну окей, ну дивіться, війну ж якось треба закінчувати, правильно? Звичайно. Я багато разів вже казав, давайте їх відтіснемо до кордону. От, власне, це зараз відбувається. От тоді, відтіснемо. Тоді, а далі? Тоді вже можна йти на переговори. А йти на переговори, коли... А що вони нам можуть гарантувати? Коли... При чому тут? Я кажу, коли, йти на переговори, коли вони знаходяться не на кордонах України 91-го року, а в Снігурівці, це не та ситуація, коли треба йти на переговори. Тим більше, що в нас зараз позиції посилюються. Якщо вони посилюються, то який сенс йти на переговори? Це перший момент. Другий момент, який мене непокоїть в цій ситуації, що тему переговорів підхоплюють в Україні. Але знову-таки, мене непокоїть, що це елемент політичної боротьби всередині України. Але трохи заспокоює той факт, що готовність до переговорів – це звинувачення. Розумієте? Тобто, в принципі, це підтверджує, що в українському суспільстві є консенсус щодо того, що переговори зараз не потрібні. І переговори мають відбутися в інших умовах, тоді, коли Україна здійснити свою мету відновлення територіальної цілісності. Це означає, що реальних якихось політиків, осіб, політичних сил, які будуть агітувати за переговори, в Україні зараз немає. Маленький глухий кут, чи не так? Чому? Навпаки? Ну, глухий кут – це кут, з якого немає виходу. Оце у Росії зараз глухий кут. Російське угруповання під Херсоном глухий кут. Ні, вони України, можуть, а Україна не має глухого кута. Вони можуть спробувати відвоювати. Пробувати вони можуть все, що завгодно. Так. Як Медведєв може заявляти все, що завгодно. Але Україна показала, що в разі, якщо у вас складається враження, що Україна опиняється в глухому куті, є можливість прорватися під Балаклею. І вийти з глухого кута. Власне, є така у нас рубрика «Цей день в історії». Якраз 22 роки тому міністр іноземних справ Великобританії, СРСР, США, Франції та обох Німеччини, НДР та ФРН в московському готелі «Октябрьське» підписали підсумковий документ конференції 2+4, тобто угоду про остаточне регулювання стосунків з Німеччиною. Ця угода, власне, передбачала план об'єднання Німеччини, відновлення її суверенітету, вступ до НАТО і виведення радянських військ. Вона закріплювала існуючі в Європі кордони і припиняла права і обов'язки союзників щодо Західного Берліна і Німеччини в цілому. От, власне, Радянський Союз, підпис якого під угодою був вирішальний, за згоду на об'єднання Німеччини згодом отримав від ФРН 15 мільярдів марок. Досить велика сума на той час на покриття витрат, пов'язаних з виведенням військ з НДР і безпроцентний кредит в сумі 3 мільярди марок. Тобто Радянському Союзу дали відкупну, Німеччина об'єдналася, і ми зараз от маємо ту Німеччину, яку маємо. Така от примітна сьогодні дата. Ну, мені більше подобається, звичайно, з Севастополем дата, але є примітна. І от, продовжуючи німецьку тему, генеральний секретар правлячої соціал-демократичної партії Німеччини Кевін Кюнерт сьогодні розвіяв очікування на постачання німецьких танків в Україну. Він сказав, що ми підтримуємо кругові обміни, але зі східноєвропейськими партнерами, маючи на увазі поточний процес передачі німецького озброєння східноєвропейським партнерам по НАТО на заміну переданої техніки радянського зразка в Україні. І сказав, що жодна держава раніше не постачала Україні західні танки. Крім того, чинною залишається позиція, що ми не хочемо, аби нас поступово втягували в війну. Тобто от, не хочуть люди втягувати Росію, спонукати Росію діяти в результаті,
в результаті ірраціонально і нападати на зовсім інші держави. Це от дослівний переказ того, що сказав Кюнерт. Як ви розцінюєте ці слова, наскільки вони важливі для нас, тому що кожного тижня ми читаємо новини з Німеччини, то нам щось дають, то немає, то є, але не можуть. Я хочу нагадати, що Німеччина і Японія програли Другу світову війну. І для них це, окрім того, що травма, це ще і певна політична культура. Тобто правила поведінки. Наприклад, в Японії забороняється конституцію постачати якісь, мати збройні сили взагалі, постачати якісь військове обладнання іншим державам. Але вони по факту їх мають. По факту. По факту є. Так. Вони трішки інакше називаються, але мають. Ну, такі. Ну так Німеччина ж надає допомогу Україні, в тому числі і летальним озброєнням, артилерією, наприклад. Вона навіть броньовики нам не хоче постачати, там броньовані машини. Артилерію постачає? Постачає. Але хотілося б більше обсяги. Тепер другий момент. Коли ми кажемо, що Німеччина, ну ви ж не просто так нагадали про цю дату. Німеччина нібито вдячна Москві за об'єднання, то я думаю, що якщо є якісь сантименти, то вони були сантименти загалом у німців, швидше до Радянського Союзу, до того ж Горбачова, який помер нещодавно, і для Німеччини це було подією. От для України це не було подією жодним чином. Для Росії це не було жодним чином подією, а для Німеччини було. Але знову таки, тому що для них Горбачов розвалив таку могутню імперію. Для них Горбачов поставив свій підпис от, в гостиниці Октябрьській, для того, щоб Німеччина об'єдналася. Німеччина, для якої взагалі болісно і роз'єднання, вона не перший раз, так мовити, була роз'єднана, а тут відновлення – це дуже важливий національний крок. Але я не думаю, що вони саме цими сантиментами керуються, коли ухвалюють таке рішення. До Росії в них ставлення пов'язане з зовсім іншим. Там є елемент корупції, безумовно, на який ми любимо нарікати. Але об'єднання Німеччини – це справа Гельмута Коля. І його партія зараз критикує уряд Шольца за те, що він недостатньо послідовний в підтримці України. Треба розуміти, що таке німецька соціал-демократія. У них взагалі це дуже велика травма. Зараз я не про конституційні обмеження, а про саме позицію цієї політичної сили. Свого часу, напередодні Першої світової війни, партія, яка займала загалом антимілітаристську позицію майже всю свою історію, проголосувала за військовий кредит, підтримала фактично вступ Німеччиною війну. Ця травма досі переслідує соціал-демократів. Вони досі бояться зробити щось, що потім призводить до втягування Німеччиною війну. Ну, уявіть собі, для прикладу. Є багато політиків в Росії, які зробили якісь недружні кроки на користь України. Зараз, можливо, десь хтось з них і шкодує з цієї причини. Після поразки Росії, ну, там в них немає політичних сил, але в них, принаймні, ці політики будуть боятися зробити щось подібне в своєму житті до самого кінця. От приблизно те ж саме відбулося з соціал-демократами. Тобто це досвід і травма, яка була, ну, яку вони отримали більше 100 років тому, між іншим. Це не така пам'ять, така існує політичних сил. При тому, що, наприклад, зелені, які входять в коаліцію, які були завжди пацифістами, на цьому вони піднялися свого часу. Вони проти там атомної енергетики, це з одного боку, це перше посила. По-друге, це така пацифістська досить політична сила. Вони зараз займають позицію набагато більш проукраїнську, ніж ті ж самі соціал-демократи. Аж Бербок от приїжджала зовсім нещодавно. Вона, в принципі, займає позицію, ну, принаймні, публічно, але в мене немає сумніву, що вона це робить і не публічно, яка спрямована на підтримку України. І це ж не Шольц обіцяв нам Іріс, а вона, Бербок, свого часу заявила. І, наскільки мені відомо, там були навіть такі
трохи розборки в урядовій коаліції з цього приводу, чи мало вони це право робити, тому що це, в принципі, коаліційний уряд, там три партії входять до нього. Тому знову-таки треба на це, що робити з цього приводу в Україні? Ображатися і казати, що німці нас, ви нас предали, як казав один політичний діяч український. Ну, треба мати гарну пам'ять, так би мовити, про це не забувати на майбутнє. Що відбувалося, як Німеччина допомагала, і очевидно про це пам'ятати. Але треба бути реалістами, виходити з тієї ситуації, яка є насправді. У нас є інші союзники. Ми маємо використовувати наші дипломатичні важелі, всі важелі, точніше, які є в нас, для того, щоб намагатися змінити позицію Німеччини. Дякувати Німеччині за ту допомогу, яка вона дає, але бути реалістами, не заламувати руки і не брати приклад з росіян, які зазнали поразки, і після того, то в них Путін Бог, то вони починають в нього плювати і вимагати його повісити. Ми ж не проти, щоб його повісили. Але наша позиція була як до, так і зараз, і буде в майбутньому так. Не треба, скажімо так, піддаватися емоціям зараз на той час. Не треба робити рухи, які потім Україні самій зашкодять. Треба з тверезою головою, з холодним серцем рухатися до перемоги. Та ми то рухаємося, але якби та ж сама Німеччина трошки активніше нас підтримувала, ну, можливо. Наприклад, як Америка, ну, це ж, то ми би рухалися швидше. Це ж до слова «якщо». Причому вони ж самі кажуть, що нас вражають успіхи Збройних сил України. І знову таки, в чому велика користь від успіхів на фронті? В тому, що так, в основі західної цивілізації лежить в тому числі і співчуття жертв. Але набагато більш мотивуючим чинником є можливість приєднатися до перемоги. Чим більше буде перемог на фронті, тим більше буде бажаючи допомогти Україні і потім примазатися, прийняти участь скажімо так, в розподілі трофеїв. Я не маю на увазі не чисто матеріальних, але політичних, і там багато було трофеїв. Тому що, знаєте, як була історія з французами, які зазнали поразки свого часу від Німеччини під час Другої світової війни, фактично капітулювали. Потім зусиллями Деголя, підтриманими в тому числі і Черчиллем і Сталіним, вони повернулися до складу, так би мовити, формально, до складу антигітлерівської коаліції. Хоча уряд Віші продовжував співробітничати з Гітлером. Коли було підписання коаліції, Кейтель, який підписував капітуляцію від імені Німеччини, він зайшов до приміщень, побачив французів. Він задав сакраментальне запитання, ну, вирвалося в нього, що ми і цим програли. Тобто, бажаючих приєднатися до коаліції переможців завжди більше, ніж до коаліції тих, хто програв. Ми пам'ятаємо історію, як в Другій світовій війні Італія переходила на бік союзників і уникла багатьох речей, там, чи Румунії. Тому, знову таки, в цьому теж величезна користь політична від перемог Збройних сил. Тому що чим більше буде перемог, тим більше буде бажаючих приєднатися і розділити радість перемоги. Ну тут я солідарний разом з вами, і я думаю, що на такій оптимістичній ноті варто і завершити програму «Картина дня». Дякую пану Олексію Мустафіну, історик, журналіст, політичний консультант, був з нами сьогодні в ефірі в програмі «Картина дня». Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі в наступних ефірах.